Телеканал КРТ представляє. Сьогодні екс-президент України Петро Порошенко був на допиті в Державному бюро розслідувань. Під стінами ДБР він виступив перед громадськістю та представниками ЗМІ. Постанова скасована. Суддя прийняла рішення зобов'язати слідчого розглянути закриття кримінальної справи в зв'язку з відсутністю події злочину. У мене немає жодних ілюзій. Вони знову будуть не виконувати рішення суду. Вони знову будуть виконувати вказівки банківської. Володимир Олександрович, займіться функціями президента. Прийшли до Державного бюро розслідувань, розуміючи, що це фарс, розуміючи, що це ознака політичних переслідувань, розуміючи, що влада вміє єдина давати видовище. Іти по принципу хліба і видовища. Вони рік тому обіцяли кінець епохи бідності, зараз треба звітувати. Порошенка викликали по кримінальній справі щодо втручання в діяльність суддів. Юрист Андрій Портнов повідомляв, що екс-президент може отримати підозру і клопотання про запобіжний захід. В своєму телеграм-каналі пан Портнов написав, що, цитую, «Генеральний прокурор буде блокувати негативні дії щодо Порошенка». Кінець цитати. Напередодні Державне бюро розслідувань оголосило про можливість примусового приводу Порошенка на допит в якості свідка. Ну, давайте, пане Сергію, з вас почнемо, бо з одного боку, добре, що нарешті прийшов на допит, але не добре, що він так вольготно себе почуває. Ну, знаєте як, ми почуваємо себе так, як наші опоненти нам дозволяють. Тому мені здається, що в даному випадку суспільство повинно чудово розуміти, що великої політичної волі до посадки даного політика у нашого вищого керівництва держави немає. Це перша позиція і друга позиція, а немає можливості. Знаєте чому? Тому що відсутній професіоналізм серед тих людей, котрі в принципі повинні цими питаннями перейматися. Фахівців немає, не вистачає. Подивіться на ті кримінальні справи, які порушені. І знаєте, для Петра Олексійовича Порошенка не буде складно називати їх політичними, тому що, знаєте, вони такі своєрідні. Хоча там є за що Петра Олексійовича Порошенка поскупти. Так виходить, що та гідра бореться сама з собою, ніж з корупцією. І тому для... Чи є шанс? На самом деле тут дело не в Порошенко, не в Зеленском. А вообще, как бы, доверие к власти начнется тогда, когда власть начнет наказывать как бы своих, да, то есть, условно говоря, бороться с предшественниками намного проще, чем бороться с коррупцией внутри самой власти. Вот, допустим, я считаю, что новая власть, она должна была начать именно с какого-то самоочищения, потому что, несмотря на заверения наших чиновников, коррупция, она же никуда не уходит, она существует практически на всех уровнях, и вот самоочищение власти должна начинать, то есть, как бы, искать вот эту плохую овцу, как бы, в своем стаде. А что касается как бы вообще всех этих процессов, на самом деле это такая, знаете, у нас уже многолетняя политическая омерта, потому что это такой спрут, который он пускает щупальцы в прошлое, в настоящее и в будущее. То есть, по большому счету, нынешняя власть Зеленского – это продолжение той же власти Порошенко. Почему? Потому что мы видим примерно те же самые подходы и в экономической, и в социальной политике. Многие министры, некоторые министры сохранили свои должности. То есть, вы считаете, что снятие трубы с керівника ДБР, структуры, которая не єдина тоді могла повоювати законними методами с коррупцией Порошенко, часів Порошенка, то це була пас на зустріч Порошенку від Зеленського? Це взагалі как бы не пас і на зустрічі Порошенка, це просто йде внутрішні перестановки для того, щоб збалансувати механізми здержування і противовесу внутрі тих політичних кланів, які знаходяться при власті. Понимаете, дело в тому, що візьмемо пример Італії, як вона побідила вот эту клановість, мафію. Да? Італянці як говорять, ми почали вірити в те, що наші прокурори борються з мафією, коли почали взривати наших прокурорів. То есть вот когда погиб Джованни Фальконе, прокурор известный в Италии, потом его последователь, его друг, его Барселина, которых взрывали, которые нанесли самый мощный удар мафии, вот тогда в обществе поверили, что действительно государство борется с мафией. Потому что в Украине на самом деле невозможно посадить ни одного человека, с которого состояние составляет больше 10 миллионов долларов. То есть это такой как бы аксиома украинской политики. Поэтому... На жаль, тут мы с вами должны погоджуваться.